Історичний центр Праги тільки для пішоходів. У Чехії столична влада планує заборонити будь-який двоколісний транспорт у старій частині міста. Торік так вчинили з сегвеями, але натомість отримали ще більшу проблему – електроскутери, які становлять чималу загрозу для пішоходів. Усі за і проти зважувала Ганна Ільїних. Тільки пішохідна зона або на сегвеях в історичний центр Праги зась. Такі знаки в центрі чеської столиці зовсім не зупиняють водіїв скутерів. Ще рік тому міська ратуша заборонила пересуватися сегвеями в історичній частині Праги через загрозу для пішоходів. Фірми, які здавали в оренду такий транспорт, швидко переорієнтувалися на скутери. І тепер міська влада ламає голову, як вирішити нову проблему. Деякі велосипедисти порівнюють Прагу з Амстердамом. І я завжди кажу на це. Амстердам має широкі вулиці, тому велосипедистам і водіям скутерів є де розвернутися. А от Прага – це округ, який охоплює стару частину міста. Тут вузькі вулички. Вони зовсім не для такого транспорту. Міські чиновники схиляються до заборони будь-якого двоколісного транспорту в історичних кварталах Праги. Серед пропозицій є облаштування спеціальних парковок, де люди могли б лишати свої велосипеди та скутери і насолоджуватися історичним центром Праги пішки. Велосипедисти зустріли таку ідею протестами. Не до вподоби їм, що проблема зі скутерами зачепила всіх власників двоколісних коней. Заборони не вирішать проблеми. Коли так вчинили із сегвеями, на їхнє місце прийшли електроскутери. А тепер ще й утискають велосипедистів, хоч вони відповідальні і їздять обережно. Головна проблема, через яку влада хоче заборонити двоколісний транспорт – скутери. Але чому ж під гарячу руку потрапили велосипедисти? Власники фірм, які здають на прокат різні види двоколісного транспорту, планують оскаржувати рішення чиновників. Насправді ратуша не здатна гарантувати дотримання законів, які забороняють такі послуги в публічних місцях. От і вся проблема. Біля метро на старій міській площі є купа людей, які здають в оренду скутери і ті ж самі сігвеї. Вони не можуть покарати їх у судовому порядку, тому і вигадують заборони. Історична зона Prague Heritage Reservation площею більше ніж 850 гектар. З 1992 року вважається всесвітньою культурною спадщиною ЮНЕСКО. На жодні поступки на користь транспорту міська влада не піде. Мовляв, краєвидами старої Праги треба насолоджуватися пішки. Виняток зроблять хіба що для поліцейських. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.